Хедлайнери джазу на Дніпрі вже в зборі, але ще в полоні джетлагу. Особливо втомлені музиканти з Америки кажуть, ще не зрозуміли, в якому вони часовому поясі, але згодні, що у доброму. Усі щиро задоволені участю у фестивалі в нашому місті, дехто тут не вперше, як от Сайрус Чеснат, композитор і піаніст. Він дізнався, що його прізвище означає каштан, один із рослинних символів України, і на пропозицію стати одним із музичних символів джазу на Дніпрі залюбки погодився. До речі, саме цього виконавця завсідники фестивалю найбільше просили включити у програму. I love the energy here. I really love the energy here. I love the energy of the people. І взагалі мені дуже подобається не просто енергія, енергетика, яка надсилають люди, які приходять на мої концерти, не тільки на концерти. Я дуже полюбляю облукати містом, там, де я знаходжусь. Я нетерпінно чекатиму нагоди, коли мені випаде така нагода, коли матиму, скажімо, можливість погуляти, поблукати по вашому місті, просто насолоджуватись і впитувати в ту енергетику, ту енергію, яку, так би мовити, випромінюють люди навкруги мене. Головна ведуча цьогорічного фестивалю, директорка Американського музею джазу і фундації Jazz Sister Cities Чепту Козітані Бакнер. Напередодні заходу вона заявила, що джаз на Дніпрі, безумовно, входить у десятку найкращих культурних подій літа в Україні. Вона у Дніпрі вдруге і зараз всерйоз думає про створення музею українського джазу. Чепту саме займається популяризацією цієї музики і певна, що у нас є достатньо матеріалу, який треба збирати, систематизувати і показувати людям. Absolutely. I think all the photographs that are being done today, videos that are being done in the past. Подивилися, скільки вже було зроблено фотографій, скільки було на плівку, відеоплівку зафіксовано того, що відбувається саме сьогодні. Можна взяти, відібрати якісь фото, якісь відеоматеріали для того, щоб покласти, скажімо так, у фундамент майбутнього музею джазу, принаймні якийсь куточок його відзеркалити. А взагалі, наскільки я розумію, що джаз в Україні має свою історію, принаймні, якщо говорити історично, до 1958 року.